У Мукачеві відбувся футзальний дитячо-юнацький турнір. Кубок дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай-2018». Для юнаків, як і для самого тренера, цей захід є особливим, оскільки саме в цей день вони святкують 12-ту річницю із дня створення футбольної школи. Приїхали команди із 6 областей України. Це Донецька область, Луганська, Волинська, Вінницька, Львівська, ну і наша Закарпатська область. Загалом в турнірі беруть участь 17 команд. Всі дітки отримають нагороди, грамоти, призи отримають кращих у своїх номінаціях, кубки, звичайно. Загалом у турнірі взяло участь близько 170 юнаків. Всі вони із захопленням показували свої навички та вміння на ігровому полі. Командою приїхали перший раз на турнір. Запросив оце отець Олександр нас, приїжджали вони до Львова, ми грали товариську гру і запросили нас на турнір. З радістю погодилися, приїхали. Надіємося показати достойний футбол і в першу чергу хлопці мають награтися, відпочити. Самі ж діти кажуть, сам турнір – чудова можливість не тільки позмагатися, але й знайти нові знайомства. Моя команда теж буде настроюватися лише на перемогу і більше на нічому. І так же само і я. Ми дуже чекали і очікували цієї неймовірної події, як 12-та річниця футбольної школи «Синай». Є з зони АТО деякі з ближчих областей до Мукачева. Частими гостями на Закарпаття вже стали і діти з зони АТО. Організовують для них такі спортивні поїздки волонтери із столиці. Привезли сюди чотири команди, по дві в кожній віковій категорії, тобто і маленькі, і великі. І команди є з Лисичанську, це Луганська область, і з Донецької області Мар'їнка-Красногорівка. До речі, Мар'їнка-Красногорівка – це ті самі населені пункти, де діти, і саме оці діти, вони живуть під обстрілами, які і ніколи не припинялися, не припинюються зараз. Тобто ці діти тренуються буквально в таких умовах, що в них над головою пролітають там снаряди. Діти від таких візитів на Закарпатті в захваті. Вони сказали, що вони не дуже розуміють, що вони знаходяться в Україні, бо така різниця між містами. Ну, це не дивно, бо там такі більш промислові регіони, там більше заводів, шахт, там степ. А тут вони, коли ми їхали з ними поїздом, ми їхали тунелями і побачили гори, вони всі з телефонами знімають, тут же відсилають батькам, що вони ніколи не бачили такої краси. Гравці кажуть, що для них конкуренція існує тільки на ігровому полі. Поза межами вже встигли стати один для одного хорошими товаришами. Дуже хороший турнір, дуже сильні команди. У нас зараз грає молодша команда, ми за них боліємо дуже сильно. Чекаю перемог, але не знаю, що вийде. У нас зараз бойові дії. Проходять по нашій лінії. У нас не завжди виходить з тренуваннями. Тобто батьки то відпускають на тренування, то не відпускають. Тобто з підготовки у нас погановато трішки. Тому команда, ми завжди їх настраюємо на гарну гру, щоб вони добре тренувалися, з гарним настроєм виходили. Зі слів футболістів, для кожного із них у будь-якій грі та у будь-якому турнірі головна не перемога, а участь. На завершення кажуть, охоче приїздитимуть на подібні заходи і надалі.